розпаковуємо мадам, отриманий на точці видачі в розетку. Так, модем NETIS N2. Відкриваємо. Рамчаний талон. Декларація відповідності. Далі інструкція. Так, і сам модем. Антени. Дуже легко відкривається. Фіксується нормально. Дизайн модема дуже цікавий. Так, дивимося. Так, ходи наші. 4 входа LAN. Хід LAN. Живлення і кнопка перезавантаження чи відключення. Так, далі дивимося значки. Made in China, модель N2. В принципі, всі його характеристики. Так. Далі, що у нас при модемі? При модемі в комплекті є кабель. Ну і блок живлення. Так, характеристика, немає сенсу перераховувати. В принципі, все на сайті розетки показано. Розетка, як завжди, все оперативно. Чудово. Рекомендую.